плаче і сумує Лозана, не хоче відпускати атлетів. Але олімпійський вогонь погашено. Це означає, що закінчилися треті юнацькі олімпійські ігри у швейцарській Лозані. Тож пропоную сьогодні у програмі згадати усі найяскравіші моменти юнацьких олімпійських ігор. Спочатку юнацькі олімпійські ігри вразили всіх своєю яскравою та видовищною церемонією відкриття. Томас Бах, чемпіон олімпійських ескрім. Нагороди Лозани 2020 до скарбнички юніорської збірної України поклали представники ковзанярських видів спорту, хокею та фігурного катання. Золото та срібло, зійшовшись у фіналі турніру хокею 3x3, здобули Володимир Трошкін та Денис Пасько відповідно. Вова, я тебе поздравляю з золотою медаллю, покажи її нам ближче, це просто неймовірно. Вперше хокей від України поїхав представляти юнацьку збірну і одразу золото. Ти, ну що відчуваєш у цей момент? Ну зараз відчуття непередаваємо. Я ще повністю не осознаю те, що ми зробили, яку роботу. Самий переломний момент був, коли ми грали в полуфіналі, після пораження з чорними, ми грали з ними вторую гру. Тоді виграли, радості було дуже багато за те, що вийшли в фінал. Ну і, звісно, після фіналу я теж вже. Що ти відчуваєш у даний момент, будучи золотим медалістом юнацьких олімпійських ігор? Ну, що я відчуваю? Відчуваю дуже багато радості. Яка вага твоєї медалі? Я точно така ж, як всі. Просто жовтенького цвіту. Можливо, яка на смак? Пробував вже? Так, да, металічна. Холодна. Я рад, що ми виграли дві медалі. Це золото і срібло, і те, що ми їх привеземо к себе домой в Україну. Окремий допис про юнацькі олімпійські ігри та слова вдячності всім причетним до успіху сина розмістив у соцмережі тато чемпіона Лозани 2020 Андрій Трошкін. Залишилися щирі почуття вдячності тим людям і організаціям, які причетні до успіху нашого сина на юнацьких олімпійських іграх 2020 у Лозані. Ми родом з Донецька, і ім'я Сергія Бубки завжди було на слуху у кожного донеччанина. А так як наша сім'я від спорту була далека, ми не цікавились спортивними подробицями, але пишалися земляком. Лише занурившись в атмосферу олімпійського спорту, ми усвідомили велич тих досягнень і рекордів, які досягла ця людина, і скільки вона зробила для розвитку і популяризації спорту в Україні. Денис, я тебе вітаю із срібною нагородою. Це велика заслуга для тебе, для твоєї команди, для України. Як ти себе відчуваєш у ролі призера юнацьких олімпійських ігор? Хотілося б, звісно, золото. Хочу поздравити Володю. Поздравляй. Володя, поздравляю з золотом. А ми тебе вітаємо зі сріблом. До речі, наскільки важка ця нагорода? Було дуже тяжело. Зігратися з новою командою, можна так сказати. Ну, під кінець нормально вже все стало. Нормально зіграно були. Ну, все-таки олімпійські ігри, тут слабих нет. У прямому сенсі, наскільки вона важка? Ну, така хороша, грам 200. Покажи ближче трохи. Дуже гарно, слухай. А як ти вважаєш, який це був досвід для тебе на цих іграх? Що ти отримав від цих ігор? Я отримав багато опыта, ибо здесь многие на год старше меня. И я понял, что нельзя останавливаться в хоккее. Это только мотивирует меня, чтобы я дальше работал. Я тебе вітаю, дай тебе зніму. Да, клас. Доповнили комплект бронзовою нагородою фігуристи Софія Нестерова та Артем Даринський. Українці посіли третє місце у змаганнях змішаних команд. Вони це зробили. Наша фігурна пара Нестерова та Даринський ввійшли у трійку найкращих фігуристів змішаних команд. Я вас поздравляю, це великий успіх. Ви
Ви додали ще одну медаль нашого гатунку в українській скарбничці. Розкажіть, що відчуваєте у цей момент? Радость. Мы, в принципе, не ожидали, скорее всего, на медали. Вот. И тут, типа, нам такой презент. Розкажіть про ваш досвід саме змагань таких змішаних команд. Адже для вас це в новинку. Такого ще не було у ваших змаганнях. Розкажіть, як це відбувалося? Мне очень понравилось. Это такой единый какой-то командный дух. Вот. Мы все так вместе собрались, показали свой лучший результат. То есть там буквально все, да, season best свой показали. Вот, и мы были очень рады, в принципе, такому результату. Ну, у вас хоч вийшло прогулятися містом, хоч щось побачити, окрім катка? Да. Як вам взагалі Лозанна, Швейцарія? Ми були в музеї олімпійському, там прикольно було. Вообще, типа, столько медалей олімпійських, по-моєму, всі олімпійські медалі, вся эта історія. Это було дуже интересно. Ну, і сама Лозанна красивая дуже. Ну і ваші медалі там також будуть, ну я маю на увазі взірці. Адже ви тепер увійшли у історію олімпійську, у історію українського олімпізму, з чим я вас і поздоровляю. Ви спасибо, молодці, що. Дякую. Обійми, квіти від рідних та друзів. Така неймовірна зустріч чекала на призерів юнацьких олімпійських ігор в аеропорту Бориспіль. Ну, емоції були дійсно потрясаючі, тому що він довго йшов до цього і дійсно от, пролетіло, мабуть, весь цей процес від початку хокею до того, як він от зараз виступив на цих іграх і розуміє, що крупиця за крупицею він достигав того, чего он действительно мечтает. У нас вообще в семье нет спортсменов, поэтому у нас вообще о спорте никогда мы не мечтали, никогда у нас не было фанатов спорта, поэтому однозначно не думали. Первый год с ним на тренировке ходила мама. Вот, я вообще не понимал этого спорта, а он заставил меня влюбиться в него, поэтому на сегодняшний день поддерживаю, насколько возможно поддержать. Поддерживает вся семья. У нас ледовая арена открылась в городе. И, а у него энергии было столько, ну там, аж перло. Его бабушка отвела. Все ему понравилось. И теперь, ну, с клюшкой может спать даже. Он на тренировку боится опоздать, если там с температурой пойдет на тренировку. Бронзову крапку у виступах збірної України на третіх зимових юнацьких олімпійських іграх в останній день змагань поставив фристайліст Орест Коваленко у біг ейрі. У Лозанні 2020 Україна не лише успішно дебютувала у цій дисципліні, Орест приніс нашій збірній історичну четверту медаль. Це рекордна кількість нагород для українців на юнацьких олімпійських іграх. Зовсім трішки до п'єдесталу пошани юнацьких олімпійських ігор 2020 не вистачило нашій саночниці Юліані Туницькій. В одиночних заїздах вона посіла високе п'яте місце. У командних змаганнях з Олегом Романом Пилипівом, Богданом Бабурою та Вадимом Микиєвичем стала шостою. Враження неймовірне, адже це юнацькі олімпійські ігри і це просто дуже круто виступати на такому рівні, представляти Україну, мати честь. Результатом я задоволена, але як мені, так і тренерському штабі є над чим працювати. Будемо досконалюватись, будемо покращувати результат і ставити нові цілі перед собою. Юних спортсменів постійно підтримували і на найвищому рівні. До Олімпійського селища приїздили президент МОК Томас Бах та його український колега – керманичнок України Сергій Бубка. Обидва з радістю спілкувалися з атлетами, давали поради та робили фотографії на згадку про теплі зустрічі. Сергій Назарович, ми раді вас вітати у Лозанні. Сьогодні ви прибули до наших юних атлетів, щоб дати їм такі останні слова настанови, так, перед стартами. Розкажіть трохи про вашу зустріч з юними атлетами. Ну, дуже приємно бачити нашу молодь, наших майбутніх чемпіонів на юнацьких олімпійських іграх в Лозанні. Тому я завжди не вважаю, що треба давати, знаєте, дуже багато порад. Треба підтримати їх, щось порадити свого досвіду, тому що дійсно це вперше таке велике змагання в їх житті, тому їм потрібна підтримка, наша підтримка і віра в свої сили. Тому я побажав їм вірити в свої сили і я впевнений, що у них все буде добре.
Ну, ми знаємо, що юнацькі олімпійські ігри – це не як доросла олімпіада, вони більш направлені так на дружбу, взаємозв'язок між атлетами з різних країн, тобто на більш такі виховничі та культурні програми. Ну, дійсно, це, як ви сказали, і культурна, і виховнича, і спортивна складова. Тому не треба тільки думати, що треба перемогти. Це як маленький крок для майбутньої спортивної кар'єри. Можна виступити гарно, можна виступити по-різному, але треба зробити дійсно такі висновки для того, щоб ти в майбутньому зміг досягти своєї мети. А в цілому концепція юнацьких олімпійських ігор – це зустрітися, пізнати олімпійські цінності, вивчити для себе багато нового, пізнати спортсменів з інших країн, тому що всі ми однакові і повинні розуміти, і підтримувати, і жити в мірі і злагоді разом. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка підвів підсумки третіх зимових юнацьких олімпійських ігор. Він відзначив, такі спортивні змагання – чудовий фундамент для подальшого розвитку молодих талантів. Ігри пропонують цікавий формат для молоді і дозволяють отримувати нові знання про історію олімпійського руху, культуру та традиції різних країн. Ігри в Лозанні засвідчили гарний потенціал наших спортсменів. 4 медалі – це найкращий результат українців за роки виступів на зимових юнацьких олімпійських іграх, додав Сергій Бубка. Вірю, що на зимових олімпійських іграх 2022 в Пекіні і 2026 у Мілані та подальших олімпійських стартах ми побачимо виступи багатьох учасників цієї збірної, підкреслив очільник НОК. Нашій програмі вдалося завітати й до Олімпійського музею Лозанни і знайти експонати, присвячені українському спорту, а саме бутсу Сергія Бубки. Що мені найбільше подобається у цьому музеї, то це інтерактивність. Усі відвідувачі можуть бути повністю занурені у світ спорту, наприклад, спробувати перевірити свій баланс, чи спробувати себе лижником відчути не справжнім, або навіть постріляти, ну, хоч і з віртуальної, але рушниці біатлонної, а також провести тести ДНК і взагалі побачити, як це все працює, і навіть випробувати свою координацію. І це все дуже круто. Уселилися учасники Лозанни 2020 у олімпійському комплексі під назвою «Вихор». Будівля, що заворожує нестандартним архітектурним рішенням, була зведена в рекордно короткі терміни. Як у ній мешкали юні українці, ми теж перевірили. Привіт, привіт, дівчата. Так, ну у вас тут, я так скажу, не дуже просторно, так? Так. Ну розказуйте, як вам тут? Мені? Мені дуже подобається. Так. У нас, кстати, очень классно то, что у нас есть по два шкафа, потому что мы девушки, у нас, естественно, много вещей, мы всегда берем много вещей в любые поездки, даже если они не нужны, и на каждую девушку есть отдельный шкаф. Очень уютно, комфортно, по-домашнему. Ну, я бачу, що у вас тут такі є панорамні вікна. Да, це дуже класно, тому що красивий вид. Особливо ночі починає світитися і виден дуже красивий закат. Як не сумно, проте у Лозанні відбулося урочисте закриття юнацьких олімпійських ігор 2020. Про це під час яскравого шоу оголосив президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Щоденник дякує Лозанні за гостинність і каже прощавай третім юнацьким олімпійським іграм, аби знову зустрітися у 2022 році на літніх юнацьких олімпійських іграх у Дакарі.